зараз вони позиваються до головного управління Національної поліції, позиваються до атестаційних комісій і позиваються до Національної поліції в Києві. Позивається про визнання даної атестації недійсною. І вчора трапилось так, що я був присутній на двох процесах, де правоохоронців поновили, тобто було прийнято позитивне рішення щодо задоволення їхнього позову. Ми будемо тут всіх спілкуємо фізично. Точно до першого засідання, яке буде о 10-й ранку зараз. Ми цим протестом вперше хочемо привернути увагу всіх громадян, волинян і в усій країні, що відбуваються такі процеси недоброякісні. Друге, що закликаємо людей ходити на суди, тобто є в відкритому доступі час і дата засідань. Приходьте, просто стежте за роботою суддів, тому що судді звикли, що ніхто їх не моніторить, ніхто їх не знімає. І вони користуються своєю недоторканністю.